GraalVM – це проект, який розробив Oracle Labs організації, і Oracle Labs – це така R&D організація в Oracle. Ми робимо дуже багато таких, власне, R&D інтенсивних проєктів. І GraalVM був такою, можна сказати, науковою розробкою приблизно 8 років. І вже десь 2 роки, як це production-ready продукт і проект. І я тут з вами для того, щоб поговорити сьогодні про те, де і як ви можете його використовувати. Отже, для початку таке коротке оверв'ю. GraalVM – це, як казав, в принципі, Сергій, це високопродуктивна віртуальна машина, і вона може виконувати оці всі мови, що ми бачимо тут зверху на слайді, і також, що цікаво, працювати у контексті дуже різних платформ. Платформи ми бачимо тут внизу. Якщо в 2 словах, GraalVM може виконувати Java, JVM мови, такі, наприклад, як Scala, Kotlin, і в цьому сценарії ми говоримо про використання в контексті OpenJDK. Якщо ви OpenJDK чи будь-яку JDK Fusion, вам дуже легко в цьому режимі, в JIT-режимі, переключитися на GraalVM. І єдине, що поміняється для вас в цьому сценарії, це те, що вашим компілятором верхнього рівня тепер буде не а GraalVM, наш власний новий компілятор. Це перший такий великий режим, в якому ви можете використовувати GraalVM. Також GraalVM може виконувати ці всі інші мови, які ми бачимо тут зверху. Ми маємо свої власні імплементації JavaScript, Ruby, і, можливо, якщо ви цікавитеся Data Science чи Machine Learning, також у нас для цього є імплементації R і Python. І також у нас є свій власний LLVM runtime, тобто ми можемо виконувати і LLVM мови. Стосовно контекстів чи платформ, де ви можете використовувати GraalVM, ми вже сказали про OpenJDK, так? Тобто як нормальний стандартний спосіб ранити Java. Також ви можете ранити Node.js програми в незмінному вигляді, так? Тобто без ніяких там зусиль в плані міграції, також на GraalVM. І ще один цікавий сценарій, який можна сказати embedding GraalVM, це в базі даних, і, зокрема, в базі даних Oracle, також всередині можна використовувати GraalVM, і ми про це поговоримо трошки пізніше. І останній, але, як на мене, дуже цікавий режим, це те, що GraalVM може використовуватися stand-alone, тобто як єдиний runtime, необхідний для виконання ваших Java-програм, і це буде native image режим GraalVM. Це таке загальне оверв'ю, і якщо говорити про переваги, і чому, наприклад, вам би міг бути цікавий GraalVM, і чому в нього варто звернути увагу, це високий перформанс. GraalVM містить власний новий компілятор, який має ряд нових оптимізацій, завдяки якому він може пришвидшувати значно перформанс програм. Це стосується як Java, JVM мов, так і інші, ми бачили на попередньому слайді. Також, якщо ви Java-розробник, для вас може бути цікавий цей fast startup аспект GraalVM. Тут ми говоримо про наш native image режим. Native image – це режим, коли ми компілюємо Java ahead of time в native executables, і завдяки цьому ці Java-програми можуть стартувати набагато швидше і мати значно менші вимоги до пам'яті. Що цікаво, також GraalVM багатомовний. Він підтримує не лише всі ці мови, які ми бачили на попередньому слайді, але і програми, які поєднують мови між собою. Тобто ви можете виконувати не лише одну індивідуальну мову, але також і багатомовні програми на GraalVM. І ще один цікавий аспект. GraalVM також open-source. У нас є і комерційна версія, але окрім того, GraalVM також цінний open-source проект. Тому, якщо ви цікавитесь open-source, у нас є відкритий репозиторій на GitHub, там можна подивитися, як все відбувається, як іде розробка, або також навіть і законтриб'ютити. Отже, багато всього, так, багато фіч, багато мов, але як це все виглядає зсередини. Якщо так на архітектуру є, вона наступна. В нас є runtime. Якщо ми, наприклад, говоримо про Java і JIT-режим, в даному випадку це буде Java Hotspot. І наступний шар – це є якраз наш оцей новий JIT-компілятор GraalVM. І, власне, цих 2 перших шарів вже достатньо для того, щоб виконувати Java і JVM на GraalVM. Це такий базовий рівень виконання програм, де речі відбуваються дуже просто і так, як звично вам для будь-якої іншої JDK distribution.
Далі вже починається цікавіше і більше магії. У нас є також Truffle Framework, це наш фреймворк для імплементації мов, і завдяки цьому фреймворку ми маємо імплементовані усі ці інші мови, такі, наприклад, як JavaScript і Python. І також завдяки тому, що вони імплементовані на одній платформі, завдяки одному фреймворку, вони працюють дуже легко разом, і вся ця конструкція має хороший перформанс завдяки одній платформі і одному фреймворку. І також тут ми бачимо Solong, тобто runtime для LLVM мов. Тобто це так в загальному, як виглядає гра LLVM зсередини. Давайте поговоримо про Java і що може бути гра LLVM. І ця інформація для вас корисною. Перша річ, яку я наголосити, якщо вас цікавить ранити саме Java на GraalVM, це те, що з GraalVM ви можете виконувати Java в двох режимах. В JIT-режимі, так як з будь-якою іншою JDK distribution, або в Native Image режимі, коли ми спочатку малюємо ahead of time і тоді вже виконуємо нашу програму. І це ніби таке просте пояснення, але чому це важливо, чому тут хочу наголосити, тому що оцей другий режим, Native Image, Ahead of Time компіляції, він настільки цікавий для багатьох людей, і що часто вони асоціюють GraalVM лише з цим другим режимом. Але це не зовсім так. GraalVM містить також в собі повноцінний JDK distribution, тобто якщо ви хочете виконувати програми на GraalVM в JIT-режимі, у вас є також така ж сама можливість абсолютно на будь-якому іншому JDK, просто з іншим компілятором. Тобто це такий перший крок і перший вибір, який ви можете зробити, якщо ви хочете виконувати свої Java-програми на GraalVM. Давайте поговоримо ближче спочатку про цей перший JIT, тобто чому буде вам зацікавитися GraalVM в контексті і іншими JDK distributions, наприклад, як OpenJDK. Одна з переваг, наряду з, наприклад, з багатомовністю, це перформанс. Тут ми дивимося на benchmark світ, який називається Renaissance, і тут ми порівнюємо перформанс на Java 8, порівнюємо OpenJDK з GraalVM в двох версіях – Community і Enterprise. Тому що в дуже багатьох ворклодах ми можемо отримати оцей додатковий перформанс з коробки, без будь-яких ручних оптимізацій, власне, завдяки цьому новому компілятору. Звісно, що це бенчмарки, так, тобто це якийсь такий reference point, але якщо ви використовуєте будь-яку з цих технологій в себе на проєкті, цей бенчмарк вам може служити якоюсь такою відправною точкою, щоб зрозуміти орієнтовно, який перформанс ви можете очікувати від GraalVM. Це, я повторюся, це є в JIT-режимі, в тому, де набагато простіша міграція. Так, тут ми просто заміняємо наш JDK Distribution GraalVM і ранимо наші програми, як і раніше. Я не ризикну показати, напевно, демо під час, коли я стрімлю і екран, але я вам розкажу деталі, як відбувалося офлайн. Щоб проілюструвати цю думку про перформанс, я тут раню бенч, який використовує Stream API. Зліва це без GraalVM, тобто я вимикаю GraalVM як компілятор, і в мене залишається середовище ідентичне до OpenJDK, а справа з GraalVM. І що ми міряємо в бенчмарку – це час на виконання кожної окремої операції. Ми прогріваємо і тоді міряємо середні значення. І зліва ми бачимо, що середнє значення в нас фінальне – це 284 наносекунди на операцію, а справа тоді, коли в нас, власне, увімкнений GraalVM, час скорочується до 13,6 наносекунд на операцію, тобто значно швидше, і це просто завдяки заміні компілятора. Тут я, звісно, напевно, всі спікери маю наголосити, що це бенчмарк, і, будь ласка, міряйте на своїх власних ворклодах, оскільки це найточніший спосіб дізнатися про те, який перформанс буде мати кожен окремий ворклод, оскільки всі вони дуже різні, використовують різні бібліотеки, роблять різні речі. Але основна моя думка тут, що перформанс як такого плану можливий, і що більш абстрактна ваша програма, то більше, власне, буде цього простору для компілятора застосувати свої оптимізації і покращити її швидкість. Тому рекомендую, якщо вам цікаво, ви зацікавлені в тому, щоб отримати більше перформансу, рекомендую завантажити GraalVM, спробувати, порівняти для себе і поділитися також з нами результатами, нам це також буде дуже цікаво.
Далі, це був один такий компонент, так, тобто компілятор, так, і виконування Java-програм в цьому режимі. Ще один дуже цікавий, дуже популярний компонент GraalVM – це Native Image. Отже, Native Image – це компонент в GraalVM, який дозволяє компілювати програми ahead of time, тобто завчасно, напевно, українською, і в результаті ми отримуємо Native Executables, тобто специфічні для платформи виконувані файли. І переваги, які мають, власне, такий спосіб виконання програм порівняно з JIT-режимом, це те, що вони дуже швидко стартують, і їм необхідно значно менше пам'яті для виконання цієї програми. І як це відбувається, ми побачимо через секунду. І ще одна хороша новина, якщо вас, власне, цікавить такий режим, якщо для вас важливий час старту і важливе використання пам'яті, це те, що дуже-дуже багато, практично всі фреймворки Java для побудови мікросервісів вже добре інтегровані з Native Image і, власне, працюють в цих фреймворках з коробки. Тобто, якщо ви будуєте мікросервіси за допомогою одного з цих фреймворків, вам буде значно легше використовувати GraalVM Native Image. Як це відбувається, коли компілюємо Java ahead of time? Коли ви використовуєте цей компонент, тобто виконуєте команду Native Image і даєте їй свою програму, Native Image на вашу програму, починаючи з точки входу, і починає аналізувати, що відбувається, що виконує програма, тобто шукати весь доступний код, весь код, який є критичний для роботи програми, так, тобто, власне, та частина коду, яка виконує корисну функцію, яка має опинитися у фінальному файлі. Тобто Native Image шукає весь цей код, далі вона також ініціалізує класи і робить снапшоти хіпу. І повторює оцей ітеративний процес до того моменту, весь код знайдений, вся інформація підготовлена, і тоді відбувається оптимізація і компіляція цього всього коду у виконуваний файл. І якщо ми порівняємо, що відбувається в Native Image режимі, так, в IoT режимі і в JIT режимі з точки зору використання часу, так, і що відбувається за кадром, тобто відбувається наступне, що в JIT режимі, коли ви вперше запускаєте свою програму, так, вам необхідний час для досить багатьох операцій і досить таких важких і складних операцій. Тобто вам необхідно завантажити JVM само по собі, почати завантажувати класи, інтерпретувати, збирати інформацію про профілі, компілювати C1, C2, і там вже ж тоді на певному етапі, коли достатньо, вона працює вже з максимально оптимізованим кодом на піковій продуктивності. В той час, як в Native Image режимі, оскільки ми ці всі операції вже зробили на етапі побудови файлу, коли ви, власне, його стартуєте, лише необхідний час, власне, щоб стартувати цей виконуваний файл, і ви відразу починаєте працювати з оптимізованим машинним кодом. Це, власне, один з принципів Native Image, так, тобто змістити оці всі дорогі і важкі в плані часу ресурсів, операції на build time, для того, щоб програма могла швидко стартувати під час рантайму кожен раз. І також, якщо ми порівняємо ці два режими і хочемо зрозуміти між ними кращу різницю, це різниця. Ми говорили про час, з зору пам'яті відбувається наступне, що коли ви виконуєте Java в JIT режимі, з точки зору пам'яті вам необхідна пам'ять, знову ж таки, на JVM саму по собі, на дані компілятора, на метадані і так далі. В той час, коли в Native Image режимі нам вже більше не потрібна оця вся інфраструктура для оптимізації, компіляції коду, потрібна лише пам'ять для самого виконуваного файла і для даних програми. От, і ми говорили про вибір JIT чи Native Image, так, тобто, наприклад, якщо я хочу запускати свою Java-програму на GraalVM, як мені, що для мене краще, або, можливо, що буде кращим в кожному окремому сценарії. Один з факторів, як це обрати, це буде перформанс. Якщо ми подивимося на перформанс в такому розрізі більше з точки зору компілятора, то в JIT режимі, це може бути GraalVM JIT або будь-який інший JIT в іншому JDK, є можливість добре оптимізувати під peak throughput, так, тобто під максимальну продуктивність завдяки оцій всій динамічній компіляції і рантайм інформації, яка є доступна для системи.
Але може бути так, що нам цікавіший стартап, тобто час старту, і також, щоб програма використовувала менше ресурсів, наприклад, в клауд-середовищах, так, або, можливо, навіть сам виконуваного файлу для нас важливий. І в таких випадках Native Image буде кращим вибором для вас, оскільки завдяки цим всім оптимізаціям під час build-тайму Native Image буде стартувати значно швидше і використовувати значно менше ресурсів. Тому на даний момент нас так часто запитують про це, тобто JIT чи Native Image, що мені краще обрати. Якщо вам цікавіший все-таки Pix throughput, то я б рекомендувала обрати GraalVM JIT і виконувати програму саме в цьому режимі. Але якщо вам цікавіший час старту або мінімізувати використання ресурсів, тоді Native Image однозначно краще підійде під ваші потреби. І ще одна цікава думка, якою я хочу поділитися, щоб закрити вже оцю тему перформансу, це те, що окрім пікового перформансу і оцього миттєвого перформансу, так, тобто як стартує програма, є ще такий цікавий аспект Native Image, що от коли ми дивимося на цей графік, і це він нам показує перформанс однієї ж тієї самої програми в режимі, тобто лінія це JDK 8, звичайний Java Hotspot VM, а червоні і жовті це GraalVM Native Image. От, і ми бачимо, що Hotspot VM, виконуючи цю саму програму, спочатку таки трошки прогрів, так, тобто секунди, можливо, мілісекунди, є оцей час прогріву. І якщо нас цікавить те, що називається Instant Performance, тобто мати перформанс відразу з перших же мілісекунд роботи програми, тоді Native Image – це також буде для нас хороший варіант, оскільки програма вже оптимізована завчасно і може почати працювати відразу швидко і продуктивно з перших же мілісекунд. Або бувають домени і ситуації, в яких нас цікавить steady performance, так, тобто, що вона не мінялася з часом, а була стабільна. І тоді також Native Image, знову ж таки, буде також хорошим варіантом в таких сценаріях. Отже, допустимо, вам цікаво, і ви б хотіли справити самі, і який буде хороший спосіб написати свій перший додаток на GraalVM, або, можливо, запустити існуючий додаток на GraalVM. Отже, найпростіший, напевно, спосіб почати. В нас є такий репозиторій на GitHub з нашими демками, і ці демки стосуються всіх наших компонентів, тобто це і JIT, і Native Image, і Polyglot. Якщо ви хочете спробувати, мені здається, цей репозиторій – це буде найпростіший шлях. Або, якщо ви хочете написати все-таки з нуля, то я рекомендую глянути на один з цих фреймворків. Як я вже говорила раніше, багато з цих фреймворків в Java-екосистемі працюють дуже добре з GraalVM, зокрема з GraalVM Native Image. І тому, якщо б ви хотіли спробувати, все-таки я раджу один з їхніх туторіалів. Мені здається, це також такий хороший і легкий спосіб написати свою першу програму на GraalVM. Цей фреймворк – це може бути Micronaut, і зараз ми глянемо на приклад однієї з програм, і тут Native Image впливає її перформанс. Отже, тут що відбувається? Я маю програму написану, власне, з допомогою Micronaut, і я її запускаю двічі. Перший раз в GraalVM JIT режимі і другий раз в GraalVM Native Image режимі. І що тут, що спочатку ця програма, перший її cold start в JIT режимі, ми також міряємо час, і цей час це є 2,2 секунди, так? Тобто, скільки займає стартувати цей веб-сервіс. Другий раз же, оскільки я вже маю цю програму скомпільовану як GraalVM Native Image, і вона функціонально ідентична, так, тут той самий веб-сервіс, який відповідає на реквести, але оскільки цього разу він вже скомпільований як Native Image, програма виконує ту саму функцію, лише цього разу вона вже стартує за 0,2 секунди. І, власне, це є та різниця в часі між GraalVM Native Image режимом і JIT режимом для однієї тієї самої програми. Це був час. Ми глянемо на схожу програму зі сторони використання ресурсів. Ми також побачимо схожу картину. Тут це також Micronaut сервіс, і ми його ранимо в JIT режимі і в Native Image режимі. І тут цього разу ми маємо використання пам'яті і використання CPU.
Якщо ми глянемо ближче, ми побачимо, що в JIT режимі і з точки зору пам'яті, і з точки зору CPU відбувається досить багато такої інтенсивної роботи, перші десь 3-4 секунди. Тобто виконуються оці всі інтенсивні операції, які необхідні на старті програми в JIT режимі, в той час, як в Native Image режимі, оскільки все вже оптимізовано і скомпільовано завчасно, ці витрати пам'яті і CPU є значно меншими. І також це хороший, власне, режим ранити, власне, веб-сервіси, так, які зайняті, можна сказати, лише час від часу, так, тобто, коли ми отримуємо реквести, нам необхідно їх обробити. Власне, Native Image – це дуже хороший сценарій для таких use cases. І говорячи про фреймворки, дуже швидко кілька, тобто ми говорили про Micronaut, так, це може бути також Helidon, і в них також є багато туторіалів і ресурсів. І, по суті, це може бути ваш вибір, так, тобто, котрий з цих фреймворків більше подобається вам, які, можливо, технології вони краще підтримують, або з якими у вас є більше експертизи, але всі вони показують схожі результати, використовуючи GraalVM Native Image як runtime. Так, тобто, наприклад, навіть тут ми бачимо схожі результати в плані часу, що на JVM часу в нас 0,9 секунди, в той час, як в режимі Native Image всього 0,02. Також, якщо ви джавісти, думаю, ви знайомі з таким фреймворком, як Quarkus, він дуже популярний останнім часом. І, власне, вони також використовують GraalVM Native Image як платформу, і саме звідти в них з'являються оці переваги в плані часу використання ресурсів. І, можливо, вам цікаво про Spring Boot, так? Тобто, чи є підтримка Spring Boot в режимі Native Image. Так, вона є. Насправді, ми зараз інтенсивно працюємо з командою Spring Boot. У нас є цей проект спільної інтеграції між нашими проектами. І він все ще, можна сказати, work in progress, але вже є дуже багато програм Spring Boot, які вже будуть працювати сумісно з Native Image. І тут справа можете побачити результати, якими вони ділили на конференції Spring One. Тобто вони взяли свою Pet Clinic демку і запустили її в режимі Native Image. І результати, які вони показують тут, це те, що пам'ять скоротилася в 4 рази, навіть трошки більше, і також значно зменшився час старту програми. І це все ще робота work in progress, так? Тобто вони продовжують працювати над тим, щоб далі покращити перформанс-характеристики в режимі Native Image. Ну, єдине, що ми бачимо тут, що час білду збільшився, так? Але, власне, оскільки ми білдимо, можна сказати, раз, і тоді виконуємо нашу програму швидко кожен раз, коли вона стартує, то такий трейд-офф, в принципі, виправданий. От, якщо ви хочете спробувати, ви можете почати, власне, зі стартової сторінки Spring Boot проекту, або ви можете взяти на GitHub оцей їхній проект інтеграції з нами, збілдити його, і в ньому також є ряд демок, які ви можете попробувати відразу разом з цим проектом, які вже працюють з GraalVM Native Image. От, це ми говорили про те, як можна почати працювати з GraalVM, і, зокрема, з Native Image. І якщо ви вже, наприклад, пробували раніше і хочете використовувати для одного зі своїх проєктів, я хочу ще поговорити про кілька речей, які можуть бути вам корисними. Перше, це те, що якщо ви будуєте програми для Native Image з нуля, так, от якщо ви не використовуєте один з цих фреймворків, може бути так, що знадобиться додаткова конфігурація, яку вам буде потрібно надати Native Image під час build time, тому що Native Image, оскільки весь цей аналіз відбувається на етапі билду, то потрібно дати всю інформацію про програми. Тобто цей аналіз відбувається під Closed World Assumption. І якщо ви використовуєте якісь такі більш динамічні речі, наприклад, GNI, використовуєте ресурси і так далі, то, можливо, вам знадобиться надати цю конфігурацію для Native Image, щоб Native Image врахував ці всі речі під час компіляції, і фінальна програма працювала з підтримкою цих всіх речей. Але є хороші новини, ця конфігурація не обов'язково мусить бути виконана вами вручну. У нас є така штука, як Tracing Agent, який може, власне, поспостерігати за поведінкою вашої програми і видати цей конфігураційний файл за вас. Тоді ви просто цей конфігураційний файл використовуєте під час побудови Native Image, щоб надати цю додаткову інформацію.
І ще одну цікаву річ хочу сказати про Native Image і про піковий перформанс, пікову продуктивність в Native Image. Якщо ви цікавитесь компіляцією, у вас могло б виникнути питання, тобто, оскільки ми компілюємо ahead of time, то що відбувається з піковим перформансом? Тобто, чи можемо ми дійсно оптимізувати під піковий перформанс, якщо ми компілюємо ahead of time? І для цього є цікава відповідь в Native Image, яка називається PGO, це Profile Guided Optimizations. І що відбувається, це те, що ви можете використати цю оптимізацію таким чином, що ви спочатку раните свою програму в Jittery, збираєте профілі, збираєте цю runtime інформацію про поведінку вашої програми. Далі ця інформація про профілі використовується під час побудови Native Executable, і таким чином компілятор може оптимізувати, власне, під ті профілі і під ту runtime поведінку вашої програми. Тобто, якщо на додачу до цієї стартап-перформансу і швидкого перформансу з самого початку, вам також хочеться оптимізувати під максимально можливий піковий перформанс, тоді така оптимізація, як PGO, може бути для вас корисна в цьому сценарії. Ще одна цікава штука, яку можна зробити з Native Image для того, щоб оптимізувати його навіть далі, це якщо для вас важливий розмір фінального файла, в принципі, вони зазвичай не дуже великі, але якщо б вам хотілося оптимізувати їх навіть далі, ви можете використати таку утиліту, як UPX, яка може стиснути фінальний Native Image навіть далі. Там є різні рівні компресії. Як показати вам приклад таких результатів, тут зліва ми бачимо, це був Spring Boot додаток, і спочатку він був скомпільований як Native Image, його розмір став 66 МБ, але завдяки цій компресії з UPX вдалося його скоротити ще більше, навіть до 17 МБ. Тобто, якщо з певних причин розмір цього фінального файла для вас важливий, тоді така штука, як UPX, може вам в цьому плані пригодитися. І ще кілька ресурсів для роботи з Native Image, тобто розуміти трошки більше про те, як відбувається ініціалізація класів, що доступно в плані GC, як конфігурувати пам'ять і так далі. Я сподіваюся, буде можливість потім вам скинути ці слайди, щоб у вас також були всі посилання. І хочу ще сказати трошки більше про екосистему мов, які доступні на Graal VM. Отже, якщо ви пригадуєте цей слайд спочатку, всі ці мови, і насправді навіть більше можна виконувати на Graal VM. І що цікаво, не лише кожну з окремих мов, так як ми говорили, але і їх всіх разом. І в даному випадку Graal VM потребується про оптимізацію, надасть вам інструменти для роботи з ними і, власне, також забезпечить оцей інтероп, взаємодію між цими мовами з коробки. Тобто, якщо у вас з певних причин є потреба чи інтерес писати такі багатомовні додатки, в даному випадку Graal VM може бути для вас дуже корисним. І коротко зупинюсь, можливо, не на всіх, але на деяких з наших мов. Отже, JavaScript, у нас є наш власний engine, наша власна імплементація JavaScript, називається Graal.js, і він дуже актуальний, підтримує останні стандарти ECMAScript, це 2021. І ми постійно тестуємо дуже і дуже багато NPM-модулів, щоб переконатися в тому, що наша compatibility далі є на високому рівні. Але якщо вас цікавить якийсь конкретний модуль, пакет, і це стосується не лише JavaScript, ви можете глянути на такий compatibility tool і подивитися по конкретному модулю чи пакету, на якому рівні є підтримка, і, наприклад, якщо критичний в вашій роботі, то перед тим, як переключатись на Graal VM, у вас є така можливість глянути, наскільки він підтримуваний. Але що стосується JavaScript, там немає жодних проблем з сумісністю, тобто сміливо можна його використовувати в себе в роботі. І ще один цікавий спосіб використовувати Graal VM JavaScript – це те, якщо ви є, або, можливо, швидше були користувачами Nashorn, тобто якщо у вас є потреба виконувати JavaScript на JVM, то Graal VM в цьому плані буде хорошою заміною, хорошою альтернативою для Nashorn, оскільки, по-перше, сумісність з замовними стандартами набагато вища, а по-друге, перформанс також Graal вищий, ніж у Nashorn. Якщо ми глянемо тут на прикладі, це була демо-програма, де бекенд на скалі,
і також вона виконує сервер-сайд рендеринг React.js. І ми побачимо, що якщо порівняти імплементації на Neshorn і на Graal.js, то Graal.js, ці дві лінії зверху, забезпечує набагато більший перформанс, ніж Neshorn. Тобто, все-таки, якщо ви використовували Neshorn, то Graal.js точно заслуговує вашої уваги. І говорячи про багатомовність і багатомовні додатки, з GraalVM можна робити навіть такі шалені речі, як, наприклад, тут в цьому прикладі, де змішані скрипт Java і R, і ці всі мови працюють разом, щоб побудувати оцю сторінку і оцей графік тут справа. І говорячи далі про поліглот і взагалі речі, які можна зробити з GraalVM, може такі чуть менш стандартні, але для загального розвитку, мені здається, що це цікаво знати. Отже, з GraalVM, що за допомогою такої команди і проекту як Gluon, можна навіть будувати програми в Java під одну з таких платформ, як тут справа, наприклад, під десктоп чи iOS. І говорячи ще далі про мови, в GraalVM також є імплементація Python, це Python 3 імплементація, і одна з її цілей – це високий перформанс. Але от я хочу сказати, що Python – це ще все-таки work in progress, тому якщо ви хочете спробувати GraalVM Python, ми будемо дуже раді, але от стосовно підтримки всіх пакетів, які є в Python, це ще робота, яка далі триває. Можливо, якісь будуть працювати з коробки, якісь, можливо, ні, але однозначно, як на мене, це цікаво спробувати, особливо в сценарії, де ви розширяєте Java і хочете, наприклад, просто використати певні там бібліотеки з Python. І як приклад такого сценарію, от хочу поділитися, як на мене, це був дуже класний use case, власне, багатомовності GraalVM. Це команда Oracle NetSuite, це така e-commerce платформа, і вона написана на Java, і вони хотіли імплементувати нову систему рекомендацій, власне, на цьому e-commerce, і для цього вони дивилися на різні опції, але, от, звісно, оскільки там була необхідність в ML-бібліотеках, то їхню увагу привернув Python. І оскільки і Java, і Python обоє працюють на GraalVM, то, власне, цей їхній POC було набагато простіше імплементувати на GraalVM. І це якраз такий класний сценарій для Graal Python, так? Тобто, наприклад, якщо ви хочете розширити свою існуючу систему з якимось, наприклад, Data Science чи Machine Learning бібліотеками з Python, з R, з інших мов, тоді GraalVM може дійсно вам допомогти такий проект, таку систему реалізувати. І ще трошки таких скажених багатомовна програма, така на злобу дня. Це програма, яка візуалізує ковід-тренди, в даному випадку в Франції, на основі даних з відкритих, і написана вона з допомогою цих всіх мов. Тобто, по суті, це Java-програма, також розширена з допомогою JavaScript, Python і R. І ці всі мови працюють разом, щоб отримати ці дані з відкритих джерел, опрацювати і побудувати цю візуалізацію. Тобто це ще один такий хороший приклад багатомовних програм. І оскільки в GraalVM є так багато таких різних цікавих компонентів, і думаю, ви вже на даний момент думаєте, що дуже багато де його і як можна використати. Хочу поділитися ще такою статистикою. Минулого року ми запитали нашої ком'юніті, власне, ми проводили такий ширший ком'юніті-сервей, але також в його рамках ми запитали, як, власне, люди використовують GraalVM, які компоненти і як часто вони використовують. І найпопулярніші відповіді тут це будувати і ранити в себе native іміджі, або, наприклад, поширювати ці native executables, наприклад, своїм користувачам. І також дуже популярний варіант – це ранити JVM-програми на GraalVM в JIT-режимі, тобто використовувати просто JIT-компілятор. Що мені цікаво, наприклад, було в цьому опитуванні, що чверть респондентів сказали, що вони, власне, використовують GraalVM в цьому поліглот-сценарії, так, де вони, наприклад, розширюють Java за допомогою бібліотек з JavaScript, з Python, з інших мов, що насправді, як мені здається, досить багато випадків, досить високий процент.
І тоді вже менше трошки людей використовують GraalVM в сценарії embedded, або щоб ранити чистий Ruby, JavaScript, Python на GraalVM, або для того, щоб розробляти, власне, свої мови на GraalVM. І хочу трошки ще поговорити про use cases, тобто як різні команди і люди використовують GraalVM. Один з таких ресурсів, один з таких сценаріїв – це ми, власне, в Oracle внутрішньо також використовуємо GraalVM. І один з таких прикладів – це Oracle Cloud Infrastructure. Наприклад, вони мігрували їхній моніторинг-сервіс на GraalVM. Це, власне, цей перший JIT-режим. І результати, які вони отримали, взагалі причина міграції – це збільшена пікова перформанс, так, і також зменшений час на GC. І також в цьому сценарії міграція значно легша, так, от ми просто міняємо JDK distribution на GraalVM. Ще один такий сценарій – це Twitter. Twitter насправді використовує GraalVM в продакшені і дуже давно, і оскільки їхній основний workload – це Scala мікросервіси, для них GraalVM показує дуже високі результати в плані покращення продуктивності. Тому що Scala код працює таким чином, що створює багато абстракцій, і, власне, такий код GraalVM-компілятору дуже легко оптимізувати. І тут, можливо, не дуже добре показало це те, що покращення продуктивності 19,9% коробки, власне, по дефолту, оскільки в них також в команді є VM-інженери, то разом вони довели цей показник до взагалі 28%. І ще один цікавий багатомовний приклад – це Dutch National Police, і в них був їхня основна система написана на Java і Scala, і от вони хотіли застосувати деякі бібліотеки з R для Data Science, для обробки даних. Власне, все це Java, Scala і R вони імплементували разом на GraalVM. І ще таку цікаву штуку вони тоді розповіли, що це допомагає кожній з команд, так, тобто application developer і data scientists працювати з тою технологією, де вони сильніші, яка їм більше підходить. А от, власне, runtime займається тим, щоб все це ранилося разом на одній платформі. І говорячи про native image, так, тобто ця компіляція, улюблений приклад, це Alibaba. Вони ставлять native image і мета, якої вони це пришвидшення часу старту програм, також зменшення використання ресурсів. І в їхньому випадку, у них там ще свій такий, можна сказати, фреймворк для цього, але в їхньому випадку вони досягли зменшення часу старту програми з 60 секунд до всього 3 секунд. І таке рішення в їхньому випадку вже було відтестовано під дуже великим навантаженням в практиці, коли вони, власне, запустили ці native image перед їхнім таким великим, фестивалем знижок чи розпродажем, коли було таке пікове навантаження на їхні сервери, і native image показав себе дуже добре під таким піковим навантаженням. І ще такий цікавий, можливо, екзотичний випадок застосування GraalVM – це в Oracle Database. Тобто завдяки GraalVM і його імплементації в Oracle Database тепер також можливо використовувати в Database, починаючи з релізу 21C, також JavaScript, власне, в самій Oracle Database. І один з цікавих проєктів чи use cases такого використання – це є Oracle Apex. Це програма програмування, створення програм. Власне, там тепер можна, окрім PL-SQL, також використовувати JavaScript для написання оцих Apex-програм. І хочу трошки поговорити про roadmap і contributions. Отже, останній реліз GraalVM на сьогоднішній день – це 21.1, і стосовно версій Java, у нас доступні білди для версії 8, 11 і 16. Це був реквест нашої ком'юніті досить тривалий час підтримувати останні версії Java з кожним релізом, і тепер це доступно. І також, якщо ви хочете планувати, наприклад, міграції наперед, чи якось бути готовими до релізів, то в нас є такий roadmap на сайті для того, щоб ви могли бути готовими до наступних релізів. І в плані LTS, тобто довшої підтримки, останній реліз року в нас підтримується довше, тобто ви можете залишатись на цьому релізі при бажанні. І що з'явилося
цікаво Graal VM останнім часом. Можливо, якщо ви слідкували за проектом, і вам, власне, цікаво, що новенького є останнім часом. Отже, пам'ятаєте, ми говорили, що у нас є цей Truffle Framework, так, з допомогою якого можна імплементовувати мови, виконувати їх на Graal VM, але довгий час це були такі мови, наприклад, як Python, JavaScript, так, а Java ми виконували, власне, з допомогою цих перших двох шарів, тобто платформи і компілятора. Але тепер ми також імплементували і Java, що так би зверху над Graal VM за допомогою цього Truffle Framework. І одна з таких переваг, ну це далі така робота, можна сказати, work in progress, але одна з таких переваг – це те, що Java в нас тепер також такий же повноцінний житель цієї Truffle екосистеми, як усі всі інші мови. І, наприклад, ви можете використовувати ті ж самі інструменти і той же самий спектр цієї міжмовної взаємодії з Java і всіма іншими мовами, тому що Java тепер також імплементована і як Truffle мова на Graal VM також. І говорячи про open source, величезний проект на GitHub, якщо вам цікаво, це от як різні репозиторії входять до його складу, так, тобто у нас є core-репозиторій, в якому компілятор, ці всі схожі частини проекту, є, власне, мовні репозиторії для кожної з окремих мов, Substrate – це наш репозиторій з native image, і ось який розподіл цього коду між, власне, всередині проекту. І говорячи про open source, у нас також є, можна сказати, наглядова рада, яка складається з різних організацій в екосистемі. Ми спілкуємося з ними і обговорюємо з ними roadmap, вони нам також надають фідбек для проекту. Говорячи про open source і про contributions, я ще хочу згадати такий цікавий факт. Отже, я говорила, що у нас є цей Truffle Framework, так, на якому можна імплементовувати мови. І зазвичай імплементовувати мови – це, якщо ми говоримо не Graal VM, так, а взагалі з нуля, якщо вам хотілося написати свою імплементацію якоїсь мови, зазвичай це такий досить складний і важкий процес, і над цим працюють цілі команди, так, тому що в кожній мові треба, чи майже в кожній мові треба імплементувати різні компоненти, такі, наприклад, як компілятор, GC і так далі. Тому це зазвичай такий досить складний і важкий процес. І, власне, не всі мови тому мають такі якісні і швидкі імплементації, тому що, на жаль, не за кожною мовою стоїть така велика команда, яка це може зробити. Але завдяки Graal VM це значно простіше, так, оскільки Graal VM надає цю платформу і надає цей фреймворк для імплементації мов. І щоб просто навести вам такий цікавий приклад, який ми побачили з ком'юніті, власне, це стосується open source, це кілька місяців тому, якийсь час тому, ми побачили в ком'юніті імплементацію PHP на Graal VM, яку написав, якщо я не помиляюся, студент, власне, як його навчальний проект. Тобто просто одна людина сіла, написала імплементацію мови, тому що на Graal VM це все-таки значно простіше, ніж писати цю імплементацію з нуля. А так от один студент в свій вільний час, як навчальний процес, написав імплементацію ще однієї мови на Graal VM. Це на випадок, якщо вас цікавить власне імплементація мов і ви б хотіли спробувати самі. Так, і про контриб'юшени дуже швидко. Ви хотіли за контриб'юшн, якщо вам це цікаво. Є багато способів, окрім очевидно, надіслати нам pull request, але навіть коли ви репортите будь-який issue, або розширюєте підтримку бібліотек, або контриб'ютите до документації, чи навіть шарите з нами результати якогось бенчмарку, ця вся інформація також для нас дуже важлива і корисна, і це також великий внесок у проект, тому так, contributions are welcome. І де можна взяти Graal VM, звідки взагалі варто спробувати. Відправна точка – це буде сайт graalvm.org, там ви, власне, можете завантажити Graal VM, доступні різні релізи, доступні різні мовні версії, і також доступні версії community, це open source версія, або enterprise версія, яка доступна для розробки, evaluation, або також доступна безкоштовно на Oracle Cloud Infrastructure. Так, і обидві можете отримати з graalvm.org. Отже, якщо хочете почати кілька ресурсів, як на мене, варто почати, тобто, власне, завантажити з graalvm.org. Якщо ви хочете слідкувати новинами, у нас є аккаунт в Твіттері, де такий наш основний канал усіх новин. Якщо вам потрібно отримати допомогу, в нас є дуже активний Slack Workspace, де є наша ком'юніті і наша команда, і там завжди можна задати якісь запитання і отримати допомогу.
Отже, щоб підсумувати, чим може бути цікавий гра LVM і що він пропонує. Перше, це високий перформанс, не лише для однієї мов, але й для багатьох мов, в тому числі. Це швидкий старт, зокрема для Java-програм в IoT-режимі. Це багатомовність і легка взаємодія мов на платформі, і це open source, тобто можна бачити, що відбувається в проєкті, або навіть контриб'ютити і стати його частиною. На цьому в мене все. Це моя твіттер-сторінка. Якщо ви хочете задати запитання, то радий відповісти там також. І також я бачила, що у нас були запитання на слайдо. Так. По-перше, дуже дякую за доповідь. Дуже цікаво. У нас є декілька питань на слайди. Так. Підемо чисто в хронологічному порядку. Андрій Грушевський питається про те, що підтримка .NET очікується вже роками. Чи є надія, що ми доживемо до одного дня, коли вона з'явиться? Дякую, Андрій. Я теж дуже надіюся, що ми доживемо до цього дня. Якщо серйозно, то я думаю, ви говорите про цей іщу на GitHub, так, який дійсно вже існує тривалий час. І про на жаль, не можу сказати, що вона з'явиться найближчим часом. Не можу робити таких обіцянок, але якщо вам, власне, було би цікаво, то один хороший спосіб to make it happen – це піти і апволтнути те issue і написати коментар, що для вас це важливо, і вам би це було корисно. Знову ж таки, не обіцяю, що це миттєво покращить ситуацію. Показало це те, що покращення продуктивності 19,9% коробки, власне, по дефолту, оскільки на також в команді є VM-інженери, то разом вони довели цей показник до взагалі 28%. І ще один цікавий багатомовний приклад – це Dutch National Police, і в них був їхній основний, власне, їхня основна система написана на Java і Scala, і от вони хотіли застосувати деякі бібліотеки з R для Data Science, для обробки даних. Власне, все це Java, Scala і R вони імплементували разом на Graal VM. І ще таку цікаву штуку вони тоді розповіли, що це допомагає кожній з команд, так, тобто application developer і data scientists працювати з тою технологією, де вони сильніші, яка їм більше підходить. А от, власне, runtime займається тим, щоб все це ранилося разом на одній платформі. От, і говорячи про native image, так, тобто ця компіляція, улюблений приклад, це Alibaba. Вони ставлять native image акшені, і мета, якої вони це пришвидшення часу старту програм, також зменшення використання ресурсів. І в їхньому випадку, у них там ще свій такий, можна сказати, фреймворк для цього, але в їхньому випадку вони досягли зменшення часу старту програми з 60 секунд до всього 3 секунд. І таке рішення в їхньому випадку вже було відтестовано під дуже великим навантаженням в практиці, коли вони, власне, запустили ці native image перед їхнім таким великим, фестивалем знижок чи розпродажем, коли було таке пікове навантаження на їхні сервери, і native image показав себе дуже добре під таким піковим навантаженням. От, і ще такий цікавий, можливо, екзотичний випадок застосування Graal VM – це в Oracle Database. Тобто завдяки Graal VM і його імплементації в Oracle Database тепер також можливо використовувати в Database, починаючи з релізу 21C, також JavaScript, власне, в самій Oracle Database. І один з цікавих проєктів чи use cases такого використання – це є Oracle Apex. Це програма програмування, створення програм. Власне, там тепер можна, окрім PL-SQL, також використовувати JavaScript для написання оцих Apex-програм. От, і хочу трошки поговорити про roadmap і contributions. Отже, останній реліз Graal VM на сьогоднішній день – це 21.1, і стосовно версії Java, у нас доступні білди для версії 8, 11 і 16. Це був реквест нашої ком'юніті досить тривалий час підтримувати останні версії Java з кожним релізом, і тепер це доступно. І також, якщо ви хочете планувати, наприклад, міграції наперед, чи якось бути готовими до релізів, то в нас є такий roadmap на сайті для того, щоб ви могли бути готовими до наступних релізів.
І в плані LTS, тобто довшої підтримки, останній реліз року в нас підтримується довше, тобто ви можете залишатись на цьому релізі при бажанні. От, і що з'явилося на VM останнім часом, можливо, якщо ви слідкували за проектом, і вам, власне, цікаво, що новенького є останнім часом. От, запам'ятаєте, ми говорили, що у нас є оцей Truffle Framework, так, з допомогою якого можна імплементовувати мови, виконувати їх на Graal VM, але довгий час це були такі мови, наприклад, як Python, JavaScript, так, а Java ми виконували, власне, з допомогою цих перших двох шарів, тобто платформи і компілятора. Але тепер ми також імплементували і Java, що так би зверху над Graal VM за допомогою цього Truffle Framework. І одна з таких переваг, ну це далі така робота, можна сказати, work in progress, але одна з таких переваг – це те, що Java в нас тепер також такий же повноцінний житель цієї Truffle екосистеми, як усі всі інші мови. І, наприклад, ви можете використовувати ті ж самі інструменти і той же самий спектр цієї міжмовної взаємодії з Java і всіма іншими мовами, тому що Java тепер також імплементована і як Truffle мова на Graal VM також. І говорячи про open source, величезний проект на GitHub, якщо вам цікаво, це от як різні репозиторії входять до його складу, так, тобто у нас є core-репозиторій, в якому компілятор, ці всі схожі частини проекту, є, власне, мовні репозиторії для кожної з окремих мов, Substrate – це наш репозиторій з native image, от, і ось який розподіл цього коду між, власне, всередині проекту. І говорячи про open source, у нас також є, можна сказати, наглядова рада, яка складається з різних організацій в екосистемі. Ми спілкуємося з ними і обговорюємо з ними roadmap, вони нам також надають фідбек для проекту. Говорячи про open source і про contributions, я ще хочу згадати такий цікавий факт. Отже, я говорила, що у нас є оцей Truffle Framework, так, на якому можна імплементовувати мови. І зазвичай імплементовувати мови – це, якщо ми говоримо не Graal VM, так, а взагалі з нуля, якщо вам хотілося написати свою імплементацію якоїсь мови, зазвичай це такий досить складний і важкий процес, і над цим працюють цілі команди, так, тому що в кожній мові треба, чи майже в кожній мові треба імплементувати різні компоненти, такі, наприклад, як компілятор, GC і так далі. Тому це зазвичай такий досить складний і важкий процес. І, власне, не всі мови тому мають такі якісні і швидкі імплементації, тому що, на жаль, не за кожною мовою стоїть така велика команда, яка це може зробити. Але завдяки Graal VM це значно простіше, так, оскільки Graal VM надає цю платформу і надає цей фреймворк для імплементації мов. І щоб просто навести вам такий цікавий приклад, який ми побачили з ком'юніті, власне, це стосується open source, це кілька місяців тому, якийсь час тому, ми побачили в ком'юніті імплементацію PHP на Graal VM, яку написав, якщо я не помиляюся, студент, власне, як його навчальний проект. Тобто просто одна людина сіла, написала імплементацію мови, тому що на Graal VM це все-таки значно простіше, ніж писати цю імплементацію з нуля. А так от один студент в свій вільний час, як навчальний процес, написав імплементацію ще однієї мови на Graal VM. Це на випадок, якщо вас цікавить власне імплементація мов і ви б хотіли спробувати самі. Так, і про контриб'юшени дуже швидко. Я хотіла за контриб'юшн, якщо вам це цікаво. Є багато способів, окрім очевидно, надіслати нам pull request, але навіть коли ви репортите будь-який issue, або розширюєте підтримку бібліотек, або контриб'ютите до документації, чи навіть шарите з нами результати якогось бенчмарку, ця вся інформація також для нас дуже важлива і корисна, і це також великий внесок у проект, тому так, contributions are welcome. От, і де можна взяти Graal VM, звідки взагалі варто спробувати. Відправна точка – це буде сайт graalvm.org, там ви, власне, можете завантажити Graal VM, доступні різні релізи, доступні різні мовні версії, і також доступні версії community, це open source версія, або enterprise версія, яка доступна для розробки, evaluation, або також доступна безкоштовно на Oracle Cloud Infrastructure. Так, і обидві можете отримати з graalvm.org. Отже, якщо хочете почати кілька ресурсів, як на мене, варто почати, тобто, власне, завантажити з graalvm.org. Якщо ви хочете слідкувати новинами, у нас є аккаунт в Твіттері, де такий наш основний канал усіх новин.
Якщо вам потрібно отримати допомогу, в нас є дуже активний Slack Workspace, де є наша ком'юніті і наша команда, і там завжди можна задати якесь запитання і отримати допомогу. Отже, щоб підсумувати, чим може бути цікавий гра LVM і що він пропонує. Перше, це високий перформанс, не лише для однієї мов, але й для багатьох мов в тому числі. Це швидкий старт, зокрема для Java-програм в IoT-режимі. Це багатомовність і легка взаємодія мов на платформі, і це open source, тобто можна бачити, що відбувається в проєкті, або навіть контриб'ютити і стати його частиною. На цьому в мене все. Це моя твіттер-сторінка. Якщо ви хочете задати запитання, то рада відповісти там також. І також я бачила, що у нас були запитання на слайдо. Так. По-перше, дуже дякую за доповідь. Дуже цікаво. У нас є декілька питань на слайди. Так. Підемо чисто в хронологічному порядку. Андрій Грушевський питається про те, що підтримка .NET очікується вже роками. Чи є надія, що ми доживемо до одного дня, коли вона з'явиться? Дякую, Андрій. Я теж дуже надіюся, що ми доживемо до цього дня. Якщо серйозно, то я думаю, ви говорите про цей іщу на GitHub, так, який дійсно вже існує тривалий час. І про на жаль, не можу сказати, що вона з'явиться найближчим часом. Не можу робити таких обіцянок, але якщо вам, власне, було би цікаво, то один хороший спосіб to make it happen – це піти і апволтнути те іщу і написати коментар, що для вас це важливо, і вам би це було корисно. Знову ж таки, не обіцяю, що це миттєво покращить ситуацію, але такий фідбек для нас дуже корисний, ми його враховуємо у своєму роадмапі. Тому, будь ласка, підіть і проголосуйте, і напишіть коментар, і ми врахуємо в роадмапі. Дякую. Денис Душин питається, чи проводиться якась робота з приводу мінімізації пам'яті, виділення мінімізації пам'яті під час компіляції. Я пам'ятаю, що це займає велику кількість пам'яті під час компіляції нативних імеджів. Так, по-перше, привіт, Денис. Думаю, ми знайомі навіть насправді, якщо я не помиляюся. По-друге, так, відбувається така робота. Ми знаємо про цю ситуацію, про цю проблему. Зараз активно над цим працюємо. Мабуть, не в наступному ще релізі, але в одному з наступних релізів будуть покращення в цьому плані. Тобто ми зменшуємо цей час, зокрема, міняємо там деякі речі в плані цього аналізу, який відбувається під час компіляції, тому чекайте покращень найближчим часом. Окей, дякую. Артур Гецель питається, каже, доброго дня, передаю. Чи дозволяє Ahead of Time компіляції на гра LVM використовувати принади інлайнінга на Invoked Dynamic? Чи інші оптимізації зав'язані на профайлінгу? Профайлінгу. Окей, якщо я розумію питання коректно, в плані профайлінгу, що доступно, це Profile Guide Optimizations, так? Тобто, що ми збираємо завчасну інформацію про профілі і згодовуємо її native image, і тоді будується, власне, виконуваний файл з інформацією про ті профайли. Конкретно, власне, те, про що ви запитали, я сходу не можу так відповісти, але ви можете мене пінгнути в Твіттері або в нашому паблік Slack, я спробую уточнити. Окей. Дякую. Дмитро Жиченко питається, як відбувається компіляція в native з залежностями? Наприклад, якщо бібліотека вже зібрана під Java 8. В плані залежності, знову ж таки, вся інформація потрібна на етапі, власне, побудови виконуваного файла, так? Тобто нам потрібно знати всі dependencies, всю інформацію на тому етапі. Тобто, якщо ви можете нам її надати, з компіляцією не буде проблем. Але оскільки це closed world assumption, то, власне, нам ця вся інформація абсолютно про поведінку програми, що вона використовує, потрібно на етапі компіляції, бо інакше у нас немає способу включити ці класи і ці бібліотеки в фінальний файл. Тобто, якщо ви даєте нам можливість знати цю інформацію, це можливо. Окей, дякую. Іван питається, і мене це цікавить також, як підтримка мов імплементується в Граалі? Під капотом кастомна імплементація кожної мови, чи крутяться відомі інтерпретатори або віртуалки мов? Так,
Окей, я спробую пояснити, наскільки знову ж таки я сама розумію, бо я сама власне не імплементатор, так, але завдяки тому, що ми даємо цей фреймворк і цей implementation API, імплементація мови відбувається таким чином, що по суті ви просто пишете інтерпретатор для своєї мови на Java за допомогою того фреймворка і того API, який ми даємо. І власне тоді GraalVM вже як компілятор турбується про те, щоб компілювати і оптимізувати перформанс цього інтерпретатора. Але по суті, з вашого боку, це як написання інтерпретатора на Java. Але це з нуля, тобто ми не реімплементовуємо такі там імплементації, як V8 і так далі. Так, тобто всі імплементації це наші з нуля. Угу. Тобто GraalVM дає якийсь API, який полегшує життя, в принципі, розробникам мов. Ну, власне, так. Тобто, той приклад, який я наводила про PHP, так, це якраз ілюстрація. Тобто, по суті, що там один студент може сісти і там, я не знаю, за півроку написати якусь MVP імплементації мови, тому що, власне, це дається з коробки. Так, клас. Дякую. Знову Артур Гецель питається, чи я правильно зрозумів, що Native Image використовує тільки Parallel GC? Якщо так, чи планується оптимізація під більші розміри хіп? Хороше питання. Native Image в Community Edition дійсно використовує лише простий GC, в Enterprise Edition певний час тому був доданий також G1 GC, так би G1-based GC, можна сказати. Тобто в Enterprise Edition у вас є опції в плані GC. Працюємо над цим далі, але загалом часто ми бачимо, що Native Image використовується все-таки більше в плані стартапу, так, тому не можу сказати, що дуже часто ми отримуємо запити про те, що це настільки гостра проблема. Але, знову ж таки, в Enterprise, так, у вас є більше варіантів. Окей, дуже дякую. Це були всі питання. Вам треба вибрати 2 з них, які сподобались більше всього. Давайте я виберу це питання про .NET, бо там такий біль в тому питанні. Добре. Так принаймні у людини буде футболка, так? Так. І мені сподобалося питання про GC, тому давайте також це питання. Окей, дякую. До речі, всі ті люди, чиї питання спікери обрали як краще, будь ласка, напишіть на e-mail, який з'явиться в чатіку на Ютубі, що ми вам відправили цей відстав. Пані Аліна, дуже вам вдячний за виступ, за Q&A сесію, за цікавенну інформацію. Дуже вам дякую. Дякую вам, Сергій. Дякую.